З 5 грудня у Рівненському зоопарку працює резиденція Святого Миколая. Добрий чарівник приносить для чемних діток подарунки. Не з порожніми руками він прийшов і до працівників зоологічного парку і тваринок, які там проживають. Ми сьогодні тішимося, як маленькі діти, які також писали листа до Миколая, бо ми давно потребували автомобіль для транспортування кормів для годівлі тварин. Він у нас щодня мав би курсувати містом, але, на жаль, уже занадто старий, який ми маємо, і тому цей подарунок для нас дуже важливий. Подарували автомобіль благодійники з міста Есен, яке є партнером Рівного. Саме туди поїхала виставка місцевого художника, який зобразив тваринок, що постраждали внаслідок військових дій. Там зображення тварин, які загинули, зображення тварин, які потерпали. Малював цю виставку наш рівненський художник. Кожна картина має знизу QR-код, коли на нього направити телефон, можна прочитати історію цієї тварини. І на цій виставці збираються донати на підтримку саме Рівненського зоопарку. Автомобіль з міста Есен спочатку був переданий Рівненській міській раді, яка спрямувала його для зоопарку. Попри все, що війна, ми хочемо підтримати так само наш зоопарк. Це дійсно є візитівки нашого міста. Я думаю, це потрібна річ. Тим більше ви знаєте, що ми запровадили таку відвідування наших самих поранених. Тут це вони теж проходять певну реабілітацію. І так само і дітки приїжджають сюди. Я думаю, це потрібно робити. І це дасть можливість нам допомагати розвитку нашого зоопарку. Наразі в Рівненському зоопарку проживає 140 видів тварин, загалом близько тисячі особин. Серед них майже 60 були перевезені із зоопарків Харківщини, Запоріжжя і Дніпра. Звичайно, серед тих тварин, які приїхали, скажімо, є гібони, про яких ми завжди мріяли, яких ми не могли собі дістати, але так волею трапилось долі, що вони тепер є у нас, хоч вони і не наші, але наші відвідувачі можуть їх спостерігати. Єноти, на жаль, там, де вони проживали, все знищено, зруйновано. Їм дороги назад немає, і вони до нас приїхали назавжди. Це десь порядка 20 єнотів сьогодні знаходиться в зоопарку евакуйованих. По завершенню експонування виставки у Есені всі виручені кошти будуть спрямовані на корм для тварин Рівненського зоопарку. Аліна Літвінчук, Вячеслав Мельник, випуск новин.